Багато бавовни ми чуємо з Криму. Я впевнений, що ви також в курсі про ці всі вибухи. Можливо, вам відома реакція місцевих. Що відбувається в Криму зараз після таких ситуацій з недопалками на складах боєприпасів і навіть у штабах Чорноморського флоту РФ? Дивіться, після серії вибухів, які відбулися в Криму, а саме 9 серпня воєнний аеродром Новофедорівці, де, по всіх даних, було знищено майже половину російських військових літаків, десь 9 літаків сучасних, а потім 16 серпня знищений потужний склад боєприпасів близ Жанкою, а потім вже безліч цих дронів, які облітували і Керч, і Євпаторію, і один із них атакував штаб Чорноморського флоту Севастополя, пам'ятаєте, він прямо і туди і дістав до цього будинку. Тепер російські окупанти взялись за жорсткий контроль за інформаційним простором. Вони заборонили писати там в Криму місцевим блогерам, журналістам, взагалі громадянам, описувати, де і як що відбувається, в якому місті. Це для того, щоб просто заспокоїти людей, бо в кримському суспільстві різні є настрої, але значна частина кримського суспільства, особливо ті, які поселилися в Криму з 2014 року, серед них є певна паніка, істерія, їх треба заспокоїти, щоб вони не покидали Крим. І тому намагаються як можна більше обмежити чи заборонити будь-яку інформацію про ці бавовні. Інша частина населення, які очікують на відновлення суверенітету української держави в Криму, на входження Збройних сил України, зрозуміло, там є інші настрої. Вони отримали такий міцний заряд підтримки, і вони чекають, але є одне, про що треба теж говорити. Зрозуміло, що всі люди бояться, в який спосіб буде звільнення Криму і наскільки будуть такими потужними бойові дії. Ми намагаємося пояснити людям, що тепер, зараз вже потрібно десь дистанціюватися від тих місць, де облаштовані російські гарнізони, де вони облаштували місця для ракетно-зенітних комплексів і все таке інше, і щоб готували індивідуальні засоби захисту. І мені здається, що люди не стільки чекали від нас цих рекомендацій, вони цим вже самі займаються. Але проблема в тому, що одні чекають звільнення і готуються до цього, інші, я думаю, вже готуються, як покидати Крим. От якраз про тих, хто залишає Крим. Рефат Абдурахманович, можливо, вам відомо, можливо, ви спростуєте або підтвердите інформацію про те, що рідня Аксьонова, от так званого глави Республіки Крим, вже поїхала до Росії, вже втекла. Є такі дані, вони поступають. Розумієте, що з тієї такої закритої системи, якою зараз є окупований Крим, отримати підтвердження з другого, третього, четвертого джерела – це практично неможливо. Але тривалий такий період, десь уже більше двох тижнів, розповсюджується ця інформація про те, що всі такі місцеві найвисокі колаборанти, найвисокі за посадою, а також очільники російських каральних структур, як ФСБ, прокуратура, слідком, що вони вивезли свої родини. І така інформація, вона є достатньо такою послідовною і постійною.
Власне, як себе зараз почувають кримські татари? Я розумію, вони себе зараз почувають не як вдома, вони постійно відчувають тиск з боку російських окупантів. І чи готові вони протистояти у тому разі, якщо Україна наважиться повертати Крим? Коли, точніше, не якщо, а коли? Ну, дивіться, тут ситуація така, що подавляюча більшість, абсолютна більшість, я би так сказав, кримських татар, вони не приймають окупацію, вони залишаються вірними українській державі, як і, до речі, значна частина етнічних українців. А в Криму проживає, не забуваємо, не менше 500 тисяч етнічних українців. Ці люди очікують, як я вже казав, на повернення України. І мені здається, одним із таких дуже помітних таких демонстрацій того, що ці люди можливий в умовах от такої окупації російської Криму спротив, вони здійснюють тим, що дуже багато Криму політв'язнів. І їх судять, вони на судах відверто і відкрито виступають проти російської окупації, вони говорять про український Крим. Я би порадив, би воно от останніми днями є виступ Нарімана Джеляла, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, в ході тих засідань судилища, які зараз проводяться щодо нього, а також двох молодих наших співвітчизників Асана і Азіза Ахтемових. Їх звинувачують нібито підготовці і здійсненні диверсії. І в цьому виступі Наріман відкрито і відверто говорить про те, що як ви себе будете вести, він звертається до суддів, до прокурорів, каже, скоро вже прийдуть наші, і вони будуть за нашими українськими законами, вони будуть звертатися до вас, чи готові ви нести відповідальність так, як ми зараз несемо за свою проукраїнську позицію. Знаєте, такі публічні виступи в судах, вони дуже дорогого стоять, бо вони дають підтримку людям. Коли буде вступати, знаєте, Збройні Сили України до Криму, я зараз не беруся прогнозувати, які будуть конкретні детальні дії тієї чи іншої групи людей, але те, що вони будуть абсолютно активними, динамічними і такими, що зараз ми просто можемо лише догадуватися, в цьому в мене немає сумнівів. Уявімо, що вже Збройні Сили звільнили Херсон. Вже посунули окупантів туди, далі за лівий берег, і вони вже мають намір відходу і триматися за Крим. Тут же питання Криму починає актуалізуватися для Збройних Сил України. То виникає питання, наскільки от серйозним може бути саме протистояння, бути опір з боку РФ у разі того, коли зайдуть Збройні Сили України? Дивіться, я це вже не перший раз говорю, бо коли йдуть такі потужні і за обсягом території і лінії фронту війни, тут треба обов'язково дивитися і брати до уваги всі фактори, які відбуваються, і не тільки от там, де відбуваються ці бої, битви, але і там, де стан противника. Це слово, за цим словом є тільки питання часу, коли звільнятимо Херсон і російські війська будуть відступати від інших територій Запорізької і Херсонської областей, ще задовго до того, як Збройні Сили України наближуються до адміністративної лінії між півостровом та материковою Україною,
будуть відбуватися дуже серйозні події в оточенні Путіна, в Кремлі, в військово-політичному середовищі російському, бо втрата Херсонської, Запорізької областей це буде означатиме одну із найголовних поразок Росії в цій війні, за яку, за яким вже обов'язково буде звільнення Криму. Вони це будуть усвідомлювати і думаю, що в них будуть великі проблеми, щоб організувати такий, знаєте, ну дуже всебічний спротив своїми військами на межах Криму і намагатися зупинити Збройні Сили України. В них вже піде паніка відповідна, бо це вже буде падіння, це буде начало падіння путінського режиму. Також хочеться згадати про Кримську платформу, яка відбулася. І на ній вперше згадали, як на мене вперше, можливо, ви зараз мене виправите, про підтримку зброєю під час деокупації Криму. Наскільки ви взагалі задоволені Кримською платформою, от загалом? І чи правда, що наші західні партнери підтримують питання визволення Криму від російського окупанта? Дивіться, рік тому була заснована Кримська платформа і 23 серпня 2021 року, і зрозуміло, тоді ми жили, незважаючи на те, що російсько-українська війна йде, розпочалася в 2014 році, але тим не менше, рік тому ми жили зовсім в інших умовах, і ми, і світ, і ми українці, і світ також. І тому в 2021 році на тому першому установчому саміту деякі країни наполягали на тому, щоб ми в декларації Кримської платформи записали прямо про те, що деокупація Криму, що сторони будуть здійснювати зусилля задля мирної деокупації Криму, там через діалог з Росією і таке все інше. Їм здавалося, що саме так вони, ну здавалося, я думаю, що деякі з них лукавили, бо вони хотіли просто нас десь так трошки усипити. І деякі держави минулого року наполягали, щоб це слово «мирний спосіб», воно щоб було записано, бо інакше вони, ну, говорили, що вони не підпишуть декларацію. Цього року цього близько не було, бо вже питання Криму, питання деокупації Криму – це один з основних етапів російсько-української війни. Це питання відновлення територіальної цілісності української держави. І тому те, що ви запиталися, я дуже дякую вам, що ви на це звернули увагу, це в своєму виступі генеральний секретар НАТО пан Столтенберг, а також деякі президенти європейських країн, вони чітко сказали, що вони, Західна Європа, НАТО, зокрема, будуть допомагати Україні стільки, скільки це буде потребується для перемоги. Крокуємо до перемоги. І з нетерпінням чекаємо на повернення Криму до стану України, до контролю України. Дякуємо вам дуже за включення. Рифат Абдурахманович Чубаров був з нами на зв'язку, голова Меджлісу кримсько-татарського народу.